Зекономити заощаджуй електроенергію. В уряді планують запровадити диференційовану систему тарифів. Споживач платитиме за старою ціною, якщо обсяг використаної електроенергії не перевищуватиме 100 кВт на місяць. Усе, що більше, коштуватиме на 80% дорожче. Саме такі цифри зараз обговорюють в експертному колі. Про збільшення тарифів на комірне поговоримо з Кристиною Ненною, експертою в сфері житлово-комунального господарства. Пані Кристино, вітаю вас. Вітаю. Доброго вечора. Добрий вечір. Отже, попередньо нові тарифи на світло і лімітована формула. Споживаєш більше 100 кВт, плати на 80% більше гривень. Ну, тобто, якщо умовно споживач використає 150 кВт на місяць, то як проводитимуть розрахунок? 100 кВт за старим тарифом, а 50 за новим, чи всі 150 рахуватимуть за новим? Ні, так як було колись, да, до минулого останнього крайнього подорожчання, якщо споживач споживає, наприклад, 200 кВт на годину, то 100 кВт на годину сплачується за старим тарифом діючим 2 гривні 64 копійки. І все, що більше, тобто 101 плюс, наступні 100 сплачуватиме за новим тарифом. Чому я цифру не називаю? Тому що сьогодні зняли з розгляду це питання в Кабінеті міністрів України, перенесений і включений до порядку денного на завтра розгляд, саме що стосується підняття тарифів на електричну енергію. Незважаючи на це, підвищення буде чи не буде, ну всі розуміють за замовчуванням, що воно відбудеться. Я закликаю кожного використовувати абсолютно всі ресурси, будь-то електрична енергія, будь-то водопостачання, будь-то іншу комунальну послугу, лише раціонально, тобто те, що вам потрібно. Якщо треба детально розповідати, як раціонально використовувати, всю цю інформацію можна знайти в відкритих джерелах. Я кажу про те, що не потрібно виливати воду. Не думайте, що електроенергія не входить і жодного відношення до постачання води з крану немає. Ні, це все комплекс послуг. Хочу наголосити на тому, що хто має заборгованості, наприклад, за утримання будинків і прибудинкових територій, вважаєте на те, що наступним етапом, окрім подорожчання електричної енергії, буде подорожчання утримання будинку і прибудинкових територій. Чому? Тому що місця загального користування, ті будинки, де є ліфти, вони автоматично потягнуть за собою нову ціну на електричну енергію. І це вже буде в рази дорожче. І там уже 100 кВт пільгового тарифу, да, для побутових споживачів, воно ролі не зіграє особливо, тому що ліфти і місця загального користування вимагають на споживання більшої кількості електричної енергії. Це до того, що якщо є можливість, будь ласка, пройдіться пішки, спустіться, менше використовувати ліфт. Ну, це якщо здоров'я дозволяє. Але не будемо в цю лірику виходити. Зараз нагально є потреба це раціонального використання будь-яких комунальних послуг. Чому? Тому що ворог не припиняє свої дії, і ми маємо не те, що цілодобові ремонти, да? У нас величезний дефіцит кадрів. Дуже багато енергетиків, на превеликий жаль, у нас гинуть під обстрілами, тому що ворог б'є по інфраструктурі і потім б'є повторно. І людський фактор нікуди не дівається. На відновлення будь-якої інфраструктури, яка була пошкоджена ворогом, потрібно не лише гроші, а й людський ресурс. Тому ставимося до цього відповідально. Пані Кристино, хочу запитати вас, ну, по-перше, чи можете ви, ну, хоча б приблизно розказати, 100 кВт, це наскільки? Ну, так, щоб люди розуміли. Я думаю, вони розуміють, але ще раз, можливо, проговорити. І, по-друге, чи залишаться, чи надалі діятимуть нічні тарифи, чи їх скасують? Тобто, чи можна буде за рахунок нічних тарифів трошки зекономити, ну, не знаю, прання поставити в ніч? На превеликий жаль, у нас не дуже багато побутових споживачів, які мають двозонні лічильники, тобто мають у розпорядженні нічний тариф. Якщо ви маєте можливість встановити цей лічильник, він не безкоштовний, він
коштує грошей, але рахували, що якщо встановити двозонний лічильник, то економлячи, ставлячи прання, загружаючи посуду мийну машинку, якщо така існує в домогосподарстві, можна окупити повністю лічильник за 12 місяців і далі користуватися вже, заощаджувати і економити. Що стосується ось цих пільгових 100 кВт, якщо ми беремо ось зараз дуже такий спекотний сезон, літо, то родина з 2-3 осіб може вписатися в ці 100 кВт за умови, що не буде користуватися кондиціонером, не буде користуватися електрочайником, тобто це відноситься до домогосподарств, де є газові плити, не буде користуватися мікрохвильовою пічкою і електродуховкою. Тобто мінімальний набір – це бойлер і, не знаю, можливо, там телевізор, Wi-Fi роутер, ноутбук підзарядити і будь-який гаджет підзарядити. Ось це, в принципі, 100 кВт для родини, для молодої родини, у якої ще немає дітей, це з двох осіб, або троє, це якщо там дитина. Тобто економити і заощаджувати повністю на всьому. Якщо в родині є маленька дитина чи двоє дітей плюс, то, відповідно, тут в 100 кВт втиснутись ніяк не вийде. Чому? Тому що діти – це додаткове прання, це додаткові гаджети, це додаткові розваги. Як не крути, час чекати, поки закипить чайник на газовій плиті, його немає, тому що в будинку, де діти, завжди намагаються встигнути все зробити швиденько, тому вимушений вмикати електрочайник і мікрохвильову піч. Якщо брати по нормальним розрахункам, якщо ми говоримо про родину з 4 людей, то у нас середнє споживання 250-300 кВт. Це якщо ми не економимо і користуємось усіма благами з кондиціонерами цілодобово, включно, коли є електрична енергія. Пані Кристино, наступний опалювальний сезон, з огляду на суттєво зруйновані об'єкти теплової та енергетичної генерації, чи встигнемо підготуватися? Розпочали вже готуватися до наступного опалювального сезону. Тобто це робота, яку ніхто не бачить, але насправді вони ведуться і вони не припиняються. Да? Злили опалення системи і вже почали готуватися до наступного сезону. Що стосується генерації теплової, розробляються, розглядаються різні варіанти, щоб не було це потім сюрпризом. Тих потужностей, які у нас є на сьогоднішній день без відновлення, ремонту, будівництва нових, але побудувати нове за такий короткий період часу неможливо, як би ми цього не хотіли, навіть маючи абсолютно всі необхідні для цього матеріали. Розпочалось будівництво і планування якихось мобільних ТЕЦ. Наприклад, місто Київ встановить 6 мобільних ТЕЦ, про це офіційно вже заявили. Вони будуть працювати у спальних районах, тобто там, де густота населення велика. Вони не будуть стояти в районах, де там 3 багатоповерхівки, да, і немає потреби в генерації. От. Інші міста так само думають і розробляють альтернативні. Плюс, якщо ми говоримо про якісь маленькі мобільні перевозні, це набагато легше обслуговувати. Для ворога менш цікаве це знищувати. Чому? Тому що звикли, да, до крупних втрат. Вони просто від цього отримують задоволення, коли українці починають втрачати щось, а щось це в плані комфортного життя і якогось мирного життя, ось того відчуття. Тому розробляється, жодне місто, жодна громада не сказала, що ні, я не хочу. Є наші західні партнери, які пропонують свою допомогу як то в ремонті, так і в відбудові, надаючи всю необхідну допомогу і прораховуючи кроки наперед. Відповідно до того, яким чином будемо проходити опалювальний сезон, плюс-мінус, зрозуміло, буде в серпні місяці. Пані Кристина, я вам дуже дякую за ваш час і ваш коментар. Це Кристина Ненно, експертка у сфері житлово-комунального господарства, була у нас на зв'язку. Дякую вам.